календарі вівторок, 5 квітня, ви дивитесь оперативний випуск новин на телеканалі СК1. Вже 41-й день. Наша держава героїчно дає відсіч російському агресору. Ми живемо в умовах воєнного стану. Вже 41-й день. Наші захисники героїчно б'ють ворога. Вже 41-й день нашої української незламності. А зараз перейдемо до головних подій станом на цю годину. Житомиряни з усіх куточків міста від ранку чують гучні вибухи. Заспокоїти людей вирішив міський голова. Сергій Сухомлин пояснив, чому не варто зараз хвилюватися. Шановні житомиряни, знов ми чуємо вибухи, але це наші вибухи. Так що все спокійно, не хвилюйтеся, все нормально. На Житомирщині було 5 окупованих сіл у Коростенському районі. До останнього дня інформація, які це саме населені пункти, не розголошувалася. Однак у мережі з'явилися унікальні кадри з села Радча після того, як там побував ворог. На кадрах видно зруйновані будинки, розкидані снаряди та міни. Можна лише здогадуватися, у яких умовах жили місцеві під час окупації. Однак український дух цим не зламати. Село поступово оговтується та повертається до звичного життя. Рішенням Ради оборони Житомирщини на території області підсилюється контроль за поводженням з вогнепальною зброєю. Пересування у населених пунктах зі зброєю дозволяється лише тим, хто виконує службові обов'язки, несе чергування або ж здійснює патрулювання відповідно до наказів командування. В інших випадках зброя особового складу має залишатися у спеціально обладнаних для її зберігання місцях. Командирам підрозділів Сил територіальної оборони ЗСУ та керівникам добровольчих формувань територіальних громад необхідно посилити контроль за використанням вогнепальної зброї. За минулу добу у Житомирі зібрали та відправили допомогу на Іванків, а також прийняли рішення, що почне працювати один садочок для діток. Про це у своєму вечірньому відеозверненні нагадав міський голова. Також Сергій Сухомлин зазначив, місто потроху повертатимуть до звичного життя. Утім, розслаблятися не варто. Починає працювати дитячий садочок завтрашнього дня. Я розумію, що ми планували відкриття цього дитячого садочку для наших військових, інших військових спеціалізованих підрозділів. Але я розумію, що є мама, яка одинока, в якої є діти, працює в лікарні і потрібно кудись дітей віддати на день. Тому ми будемо приймати і всіх інших. Будь ласка, на сайт департаменту освіти, там є телефони, чи на сайті міської ради, заходьте. Телефон, ми поки що не кажемо, де цей садочок. Там з садочкою є сховище. Будемо починати працювати. Я розумію, що це величезна відповідальність, але, на жаль, ми її маємо взяти на себе. Нас вже декілька днів не чіпають, але це точно нічого не означає. Безпека – найголовніше. Починаємо працювати з громадським транспортом. Запускаємо тролейбус і приватний транспорт на Багуню. Те ж саме будемо робити з Крошньою. Потихеньку потрібно переходити до нормального життя, бо потрібно, щоб економіка працювала. Ну і нагадаємо, що додаткову інформацію щодо роботи садочку та прийому до нього ви можете дізнатися за номером 096 812 19 12. А зараз термінова новина на Луганщині. Окупанти влучили у цистерну з азотною кислотою. Про це повідомив очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. При попаданні азотної кислоти в очі необхідно промити їх проточною водою упродовж 10-30 хвилин. При попаданні на шкіру уражену поверхню обмити водою, додаючи до неї питну соду та мило. При проковтуванні азотної кислоти показано промивати шлунок великою кількістю води.
Касетні бомби у Миколаєві забрали життя 10 мирних жителів, серед яких одна дитина. Ще 61 людина поранена. Окрім житлових будинків, постраждала міська та обласна лікарня, центр профілактичних хвороб, будинок дитини, 11 дитячих садочків, 12 шкіл, один центр професійно-технічної освіти та дві філії позашкільної освіти. Під обстріл потрапили мирні мешканці, які стояли на зупинці транспорту та пасажира маршруток. Из-за обстрела этих уродов по мирному городу в середине дня по больнице, по детской погиб один ребенок, один мужчина. В месте, где прилетело в остановку, в торговые ряды, 9 человек суммарно. 61 раненый. Никакой логики в этом нет. Все понимают, что это центр города, там один из районов города, что люди просто ходили по своим делам, и русские оккупанты обстреливают смерчами, ураганами, чем они стреляют. Мозгов, как у креветки, если честно. Я так понимаю, они хотят посеять панику, что или отвлекать, не занимать, там, истощать. Непонятно, что они делают, но то, что они обстреливают мирных граждан, это факт. А где та женщина? Вы увезли. Где та женщина? Она что с ней? Вот еще раз вам говорю. Вот. Один, блядь. Вот второй. Дыши, дыши, да? Нормально. Друг, как тебя зовут? Сейчас его на мама да, здесь. Давайте, тут да. Вы себя хорошо, да, более-менее чувствуете? Красавчик. Женщина вот эта, да? Да, у нас с ней двое реальных из них. Уночі ворог гатив по Краматорську. У результаті обстрілів повністю зруйновано крило однієї з міських шкіл. Пробито лінію теплопостачання. Нині на місці працюють комунальні служби. Офіційної інформації про те, яке озброєння застосували окупанти та кількість постраждалих, поки немає. Верпені знешкодили авіабомбу ФАБ-250. У ній містилося 100 кілограмів вибухівки. Окупанти скинули її на мирне населення. Проте та дивом не вибухнула. Про це повідомив голова Нацполіції Ігор Клименко. Генеральний штаб інформує, втрати живої сили ворога склали близько 18 500 рашистів. Орда втратила 676 танків, 1858 бойових броньованих машин, 332 артилерійських систем, 107 РСЗВ, 55 засобів ППО, 150 літаків та 134 гелікоптери, 94 безпілотника оперативно-тактичного рівня, 1322 одиниці автомобільної техніки, 76 цистерн з паливом, 7 кораблів та катерів, 25 одиниць спеціальної техніки та 4 ПУ, ОТРК та ТРК. Під час обстрілу Маріуполя окупанти завдали удар по іноземному суховантажу, яке пришвартоване у міському порту. Внаслідок ворожого вогню один член екіпажу поранений, а у машинному відділенні почалася пожежа.
Знімальна група іноземного телеканалу CNN потрапила під артилерійський обстріл поблизу Миколаєва. Журналіст Бен Ведеман розповів, снаряд влучив дуже близько біля них. Вони сховалися, а згодом прилетіло ще дві ракети, одна з яких впала неподалік журналістського авто. Як відбувалися події, дивіться далі. Down here, John, down here. Keep on rolling. You see it over there? We hug the earth. Two more artillery rounds. Oh, shit. Да, да. Спасибо вам большое. Берегите себя. And so we run with full body armor to the cars. Go, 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 go! Normal. Go, go, go! Oh, shit! We're now we're trying to get out of this area as quickly as possible. Our other car completely destroyed. Одним за одним піротехніки зносять боєприпаси. Їхня кількість неприємно вражає. Це щоденна робота ДСНСників Київщини. Вони очищують дороги, будинки та інфраструктурні об'єкти від боєприпасів, що залишили після свого відступу окупанти. Відновили сполучення між Черніговом та центром України. Віднині місцеві волонтери, лікарі, а також негабаритні авто з гуманітарним вантажем можуть пересуватися ділянкою дороги Гончарівське-Чернігів. Про це повідомили в оперативному командуванні «Північ». На сьогоднішній день військовослужбовці оперативного командування «Північ» проводять заходи по відновленню сполучення між містом Чернігом та центральною частиною нашої рідної няньки України. Ми виконуємо всі заходи, які забезпечують безпечне пересування наших жителів. Це і розмінування місцевості. І одним із питань є налагодження або відремонтування мостів, які були зірвані ворогом в ході його відступу. Спільно з органами місцевої влади, завдяки, зокрема, з губернатором Чернігівської області Чаусом В'ячеславом Анатолійовичем, ми прийняли заходи з метою відновлення шляхосполучення на ділянці Гончарівськ-Чернігів. Завдяки чому вже з сьогоднішнього дня можуть місцеві жителі, волонтери, медичні працівники здійснювати сполучення та забезпечити як евакуацію поранених, а також доставку гуманітарних вантажів до міста Чернігова.
Військові показали звільнене село Вікторівка на Чернігівщині. Воно 25 днів було в окупації. Російські загарбники забирали у місцевих мобільні телефони, забирали продукти, навіть не дивлячись на те, що у багатьох родин є діти. Окупанти водили під конвоєм місцевих, щоб набрати хоча б відро води. Не давали жодних ліків навіть тим, чиє життя залежить від певних медикаментів. Людина хвора на астму, померла, а росіяни наказали місцевим власноруч ховати тіло поряд у лісі. Усі жили в одному підвалі – від літніх людей до новонароджених діток. Через нелюдські умови життя та принесені окупантами інфекції почалася низка хвороб, серед яких і вітряна віспа. На фото мешканці Вікторівки вперше вільно вийшли на подвір'я. Побачили українських військових, справжніх захисників та визволителів. Наші мужні військові продовжують боронити рідну Україну та гідно відбивати наступ окупантів. На Донецькому та Луганському напрямках українські захисники успішно відбили 7 атак ворога. Зокрема, знищили 7 танків, 8 одиниць броньованої техніки, 3 артсистеми та іншу техніку орків. Радіємо кожній перемозі наших мужніх військових. Вибиті вікна у машинах, кулі у лобовому. Ось так виглядають автівки мирних жителів, яким вдалося вирватися із пекла, яке ворог влаштував у Маріуполі. Врятовані поділилися тим, що їм довелося пережити. Мы сидели там без и пойдем туда. Света, газа, воды, еды и без связи. И без связи, да. Вот без связи это? С миром какой-либо. Был период, когда для того, чтобы попить воды, мы собирали снег с асфальта, собирали снег с машин. Это благо, что выпал снег действительно на тот момент. Потом мы нашли внизу в нашем районе ручеек есть природный. Вот мы туда ходили, летали мины, взрывались, ну. Жить хочется, поэтому ходили за водой, набирали внизу, возле реки. В Мариуполе страшно, там полное беззаконие, город полон бандитов с белыми повязками, и убить могут буквально за какое-то неправильное сообщение, за флажок украинский, за фразу на украинском языке, там очень страшно. Мы с Мариуполя самой. С Мариуполя? Да. Как вы выбирались вообще? Ну, выбирались более-менее. Там бухают Маринку, бьют и бьют. Сам город бьет. Постоянно бьет. Грады, и чем там только не летит. Так что мы вот дом разбили, а волной кинула шифер, побила стекло, и все. Пришлось бросать уже. Ворожа путінська орда знахабніла вкрай. Вони примусово виселяють людей з гуртожитків і самі туди переїздять. Так в Олешках, що на Херсонщині, в гуртожиток ПТУ заселилося близько 500 окупантів. Про це повідомив міський голова Євген Рещук. У нас в ПТУ туди заселилось сильно большое количество, там где-то около 500 чоловік заселилось русских военных. В общежитиях виселяють людей, к сожалению. Вот, и заселились там, аметист весь теперь уже заселенный русскими военными. Все работает, я с вами, я никуда не делся. Олешки-то и Украина. Окупанти продовжують чинити звірство та грабувати будинки мирних українців. Жителька Сумщини розповідає, рашисти з оселі її сина винесли навіть білизну. Вони настільки жадібні, що тягнуть з собою усе. На той світ, усе, що побачать. За 3 дні проживання у чужому домі російські військові винесли усю електроніку, одяг і навіть елементи гігієни. Ну що ж, жадібність їх і погубить. Так, да, все забрали. В тому домі у сина, ну, не знаю, просто нема слов для вираження, сказати, що вони там натворили. Це ізвір'я. Я взагалі не можу підібрати то слово, яке може до них підійти.
зайшли, забрали плазмений телевізор, ноутбук забрали, забрали малейші носки, труси ті, що були, постільне, полотенце, техніку всю позабирали, м'ясорубки, блендери, комбайни. Тоді в гаражі у Саші, що машина стояла в гаражі, забрана електродрелі. В українському полоні нині перебуває близько 600 окупантів. Про це в ефірі телемарафону повідомила віце-прем'єр-міністр, міністр з питань тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Вона наголосила, що у нас для них має бути побудований спеціальний табір, відповідно до міжнародного права. А нині йдуть перемовини про обмін полоненими. На сьогодні в Україні заплановано 7 гуманітарних коридорів. Продовжується евакуація з Маріуполя. Звідти люди зможуть виїхати на власних авто. Утім, попри обіцянки свого керівництва, окупаційні війська нікому не дають проїхати до Маріуполя. Про це у своєму Фейсбуці заявила міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. До того ж, рашисти учора заблокували представників Міжнародного комітету Червоного Хреста у місті Мангу. Після перемовин вчора їх звільнили та відправили в сторону Запоріжжя. Тож на сьогодні заплановано ще вивезти людей із Бердянська, Токмака, Сєвєродонецька, Лисичанська, Попасної та селища Гірське. Скільки евакуювати людей вдалося вчора? Дивіться далі. Всього за сьогодні евакуйовано 3376 людей. По гуманітарних коридорах з Маріуполя та Бердянська за сьогодні на власному автотранспорті до Запоріжжя доїхало 2405 людей. З них з Маріуполя 1553 людини. Також 805 людей доїхало з міст Запорізької області – Пологи, Василівка, Бердянськ, Мелітополь. З міст Лисичанськ, Северодонецьк, Рубіжне, Креміна та Гірське в Луганській області вдалося сьогодні евакуювати 971 людину. Не дивлячись на домовленості, російські окупанти систематично порушували режим тиші під час проведення евакуації в Луганській області. Ми ведемо перемовини і попри спротив, який чиниться з боку Російської Федерації у роботі гуманітарних коридорів, ми не припинимо спроб з порятунку наших людей. У Росії через додаток «Зело» шпигують за українцями. Спецслужби з'ясували, що окупанти отримують і збирають дані про користувачів програми, що дозволяє їх ідентифікувати. Так, додаток став одним із каналів, звідки країна-агресор отримує розвідувальну інформацію. «Зело» чи так зване соціальне радіо створили російські програмісти. Додаток в Україні почали масово використовувати під час Революції Гідності, тому що виникла можливість великій кількості людей одночасно передавати голосові повідомлення. Управління стратегічних комунікацій ЗСУ закликає не користуватися цим додатком, аби убезпечити себе та своїх рідних. Міністр закордонних справ Великої Британії Ліз Трас закликала виключити Росію із Ради ООН з прав людини. У своєму твіттері політик написала, з огляду на вагомі докази військових злочинів, у тому числі повідомлення про масові поховання та жахливу бійню у Бучі, Росія не може залишатися членом Ради ООН з прав людини. Синьо-жовтий стяг підняли над будівлею історичного музею у Берліні. У такий спосіб працівники висловили свою підтримку та солідарність нашій країні. Пропонуємо і вам глянути, як гарно майорить наш прапор у Німеччині. А ми й надалі будемо інформувати вас про всі оперативні і головне достовірні події в Україні та області. За нами перемога!